Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу Тригер. Пане Анатолію, вітаю вас. Вітаю. Вчора ввечері 29 січня мережу збурила інформація про звільнення, я скажу, в лапках головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Повідомлення про нібито його усунення з посади з'явилось у різних телеграм-каналах спершу, та й у соцмережах, в принципі, українських політиків та журналістів. Втім, звичайно ж, Офіс Президента, точніше, не звичайно, я просто констатую факти, що згодом Офіс Президента ці чутки спростував. Що це були за вкиди? Кому це вигідно? І навіщо це робилось? Питання до вас. Моя особиста точка зору, що це не були вкиди. Треба розуміти, ну, якщо уже так серйозно підходити до питання, то питання взагалі відставки Залужного – це справа часу, як на мене. Справа часу, тому що не всі є прихильниками таланту генерала Валерія Залужного. Це ні добре, ні погано, це треба розуміти, а після того, що ми в 2023 році пережили на фронті, то ця відставка виглядає абсолютно логічною. Є інформація у мене, що це не перше, не друге, не перша, не друга, не третя спроба попрощатися з Залужним з боку Володимира Зеленського. Найбільш така, ну скажімо, значуща спроба, чи як її назвати, була в червні минулого року, можливо, наприкінці червня минулого року, коли стало зрозуміло, що ніяких успіхів не буде у нас з наступом чи контрнаступом, виникли конфлікти між Залужним і політичним керівництвом країни, між Залужним і нашими союзниками, військовими, політичними. Ви пам'ятаєте, стаття на Вашингтон-Пост двох частин, де цей момент підкреслився редакцією Вашингтон-Пост, що Залужний не виходив на зв'язок і не відповідав на телефонні дзвінки ні на що там протягом місяця, я не знаю, влітку минулого року. Ми про це не знали, але от бачите, редакція Вашингтон-Пост знала, і конфлікт, ну це не те, що конфлікт, це робоча ситуація, і вона назрівала. І отак от вона розв'яжеться, до речі. Не треба думати, що воно кудись дінеться, розсмокчеться. Ну, але пане Анатолію, головне питання, кому він не відповідав і до кого не виходив на зв'язок? З ким він повинен комунікувати з наших союзників, в принципі? Справа в тому, що він якраз робив все правильно, коли не відповідав, не виходив на зв'язок, тому що він зрозумів, що всі ці тренування і плани генералів НАТО, вони виявилися неспроможними, йому потрібно було виходити з складної ситуації відповідно до реальності справ на фронті, а йому намагалися люди, теоретики, щось там надиктовувати, говорити, що робити, щось там радити. Але, ну, ясно, що коли ти перебуваєш у складній ситуації і всі плани провалилися, які в принципі заздалегідь були провальними, тобі не хочеться ні з ким спілкуватися, і сенсу в цьому спілкуванні абсолютно немає. Тому я тут ніяк не засуджую Залужного в цій ситуації, він робив все правильно. Але багато політичних помилок. Ну, не можна забувати про дисертацію Валерія Залужного. І я думаю, що де-де, а на Заході точно оцінили в лапках наукову діяльність Валерія Залужного під керівництвом Ківалова, секретна дисертація і секрети, довірені самому Ківалову. Це, до речі, дуже сильно похитнуло імідж Залужного в Україні, оця дисертація. Ніщо так не похитнуло, як дисертація під час наступу, тому що всі знають, людина повинна або займатися наукою, або вона повинна займатися практичною діяльністю. І тим займатися не можна. Це і ні тим, якби ти не займаєшся. Ну і це, якщо навіть таке і було, це треба було приховати.
чомусь сам Залужний про це повідомив пресу. Ось, я думаю, що в Офісі Президента ці події не залишилися непоміченими, і вони їх обов'язково використають. І, ну, якби, в перспективі. Я абсолютно несхвально ставлюся до наміру Офісу Президента звільнити Залужного. Нічого кращого і нікого кращого ми не побачимо. Це виключено просто. Ну, в обоймі там чи на лаві запасних у Зеленського там, ну, немає людей, які би якісно замінили генерала Залужного. Там хіба що гірші можуть бути. І все. Пане Анатолію, такі кадрові зміни і взагалі мова про те, чи потрібно змінювати, чи не потрібно, ми ж розуміємо, що це теоретично, якби, політично, чи для певної якоїсь мети робляться, ну, якої певної мети, задля перемоги, надіємося, України, так, робляться якісь певні кадрові зміни, вони відносяться до, і перемовини відносно тих змін, вони відносяться до держтаємниці. Як гадаєте? Тут не потрібно гадати і не потрібно вважати. Є питання, які належать до держтаємниці. Вони мені невідомі. Те, що відбувається з генералом Залужним, це не має ніякого відношення до державної таємниці. На мою думку, я думаю, на думку всіх інших людей, це політичні процеси. Ну, Залужний, до речі, більше політична фігура, ніж військова фігура. Це вже ясно всім і очевидно. Ось, чи це якось позначиться на боєздатності Збройних сил України, які знаходяться в не дуже вигідному становищі, позначиться в гірший бік, тому що чи потрібно, я так вам відповім, чи потрібно міняти генерала Залужного? Потрібно, бажано разом з Володимиром Зеленським. От в парі їх потрібно міняти. Але це військова демократія, і поки що механізмів і норм військової демократії не прописані. Військова демократія відрізняється від демократії мирного часу. Ніхто не повинен вкидати ніякі бюлетені. Як це зробити? Це вирішувати нам, українцям. Ось. Потрібно міняти Залужного, але явно не на Сирського чи на тих людей, з якими він там працював. До тих людей ми дійдемо згодом, а я от скажу так, якщо так подумати, в Офісі Президента проводиться якась нарада і розглядаються варіанти, що Валерія Залужного попросять на іншу посаду, надіюсь, він також буде приймати участь. Я принаймні так хотів би надіятись. Не знаю, чи йому запропонували, чи не запропонували. І взагалі ми не можемо знати, що там відбувається. Але телеграм-канали уже почали просто про це писати і, відповідно, соцмережі. І, звичайно, засвітилися такі люди, як Олексій Гончаренко, Борислав Береза, Віктор Сюмар, Юрій Бутусов. Вікторія Сюмар. Вікторія, перепрошую, це я так швидко прочитав. Так, і Роман Цимбалюк. Звідки, до чого я веду? Чи можливо, що цей вкид, давайте візьмемо це за основу якусь певну на даний момент, щоб відповісти на питання, був як дослідження, яким чином інформація від Офісу Президента потрапляє в маси, яка, можливо, не повинна туди потрапити? Ну, дивіться, я ще раз повторююсь, що це процес публічний. Це сегмент публічної політики, звільнення головнокомандувача, призначення нового головнокомандувача. Це питання часу. Воно обов'язково буде ще не раз підніматися. Це не був вкид, це була реальна спроба звільнити генерала Залужного. Але оскільки президент Зеленський, він нерішучий, і багато його рішень залежить від останньої людини, яка йому щось сказала, від якихось настроїв і так далі, тому він скасував своє рішення. Оця вся якась, я не знаю, суєта, чи як її назвати, от вчорашня навколо Залужного, не робить там, ну,
я не про честь Зеленського, яка там у нього ж є честь таке інше, вона не робить честі Україні і українцям. Тому що якщо ти прийняв рішення, ти президент, прийняв рішення змінити головнокомандувача, а вже Бог з ним на якого головнокомандувача, то це повинно бути доведено до кінця. Сказав А, потрібно казати Б і В і так далі. А так це все виглядає як якесь, ну я не знаю, совання ногами під столом. Ну але чомусь Офіс Президента зразу спростував ці чутки і сказав, що такого не було. Да ну, ну дивіться, це вперше, до речі, переживаємо. Це я, до речі, оці тези читаю із сайту ТСН, оці, що я вище прочитав. Ну, все, в принципі, що я говорив, це є в статті від ТСН. Я хочу нашим радіослухачам наголосити на цьому, що це не якісь мої... Ну, давайте скажемо, можливо, брутально, але ТСН читати – це себе не поважати. Це майданчик, рупор президента в плюсах завжди скажуть будь-що, що попросить сказати президент Зеленський. Ну, тут немає чому дивуватися. Я би не звертав увагу на всі ці повідомлення, які з ТСН йдуть. Я би звернув увагу на небувалий ажіотаж, який був вчора ввечері. Я ніяк не реагував на це все, тому що принципового значення це загалом немає. Ніякого. Тож давайте... Погано, буде трошки гірше. Ну, має, дивіться, на кого потрібно, от, на кого потрібно поміняти генерала Залужного? Оце тема цікава для розмови. Так, давайте, це, я хотів якраз дивіться, сказати. Дивіться, лінійка генералів, які зараз знаходяться в штабі, це лінійка теоретиків, науковців. Причому їх бажання займатися наукою настільки нестримне, що навіть під час наступу вони захищають дисертації у Ківалу. Два роки війни вимагають зовсім інших людей. Людей, які пройшли горнило війни, в них є вища військова освіта обов'язково. Це не просто аматори і там, я не знаю, добровольці, це все добре. Але мають бути люди з вищою військовою освітою середнього віку, які всі два роки провели на війні, і вони мислять не тільки там на рівні одного окопу чи ділянки там в 3 кілометри. Вони розуміють взагалі не просто весь фронт, а вони також можуть зрозуміти, що військові плани, які нам пропонують наші союзники, це продовження політичних рішень, чи то Байдена, чи то Ріші Сунака, будь-кого. От має бути такого рівня людина. У неї компетенції повинні виходити за межі взагалі військових компетенцій і прикладних. У Залужного немає практики, я ще раз підкреслюю, це не тільки у Залужного. І ті люди, які з Києва навідуються на фронт, і щось там схиляються над столом і над картами, і щось там креслять. Ну, це, я не знаю, якщо порівняти з кардіохірургом там, чи з нейрохірургом, то це людина, яка щось там конспектує, щось там малює, стрілочки і так далі. Хірург повинен оперувати. І він повинен пройти від нуля, з окопу і до Києва, і до верху. Я розумію, ми жили в такі часи, коли люди не мали де здобувати бойовий військовий досвід. Два роки ми воюємо, має відбутися ротація еліт, військових еліт. І це явно не ті люди, які зайшли на станом на 24 лютого 2022 року. Пане... Так, такі вимоги часу. Так, пане Анатолію, чи є на горизонті людина, яка відповідає тим критеріям, які ви назвали? Я їх не знаю, але я точно знаю, що в Україні достатньо таких людей. Їх на один квадратний кілометр значно більше, ніж в Сполучених Штатах, в Бельгії, в Брюсселі, чи в Страсбурзі, чи ще десь. Тому що ми країна, яка воює. Якщо я не можу назвати прізвище, тому що я не з військового, ну, не з військового середовища, то це не означає, що таких людей немає. Вони точно є. Їх потрібно помітити, побачити, вони повинні також заявити про себе. Це теж проблема, до речі. Ми не чуємо, не бачимо, ніхто про себе там серйозно не заявляє.
можливо, чогось бояться. Ось, всякі розмови про те, що а на кого, а кого, це дурні розмови, я зразу хочу сказати. Є на кого, є кого, і це потрібно робити. Ну, а давайте з того списку, який теоретично є на слуху у засобах масової інформації, так обговорювалося про те, що я Ніну Сухолову слухав, от буквально перед ефіром, я скажу, звідки воно це походить, а вона розповідала про те, що говорилося про Буданова із Сирського, ну і там ще декого. Я зараз пробую цей список знайти швиденько. Але як ви гадаєте, із тих відомих таких, от, ну, до прикладу, я зараз двох назвав. Чи варто замінювати Валерія Залужного? Хоча я... Ні, на таких людей Залужного міняти не варто. Ні на Буданова, ні тим більше на Сирського. Буданов ледве, ну, м'яко кажучи, дотягує до рівня тієї посади, яку він там займає. Більше того, головне управління розвідки і очільник головного управління розвідки має бути не публічною людиною. Занадто багато інтерв'ю роздав Буданов, і занадто багато він зробив неправильних речей. Він не зовсім відповідає посаді керівника ГУР. До речі, ну, як там є, Бог з ним, але хотів... явно його не потрібно переводити на місце Залужного. Пане Анатолію, я хотів якраз іменно запропонувати таку тему. Я не знав, чи ми встигнемо сьогодні це обговорити відносно військової таємниці. Я хочу далі про це спілкуватися, бо тому що ми бачимо в наших чи телеграм-каналах, чи ютубах, чи взагалі в засобах масової інформації певних людей, які військові, так, і вони обговорюють щось, коментують щось, роблять якісь речі такого інформаційного плану. Чи в принципі військовий повинен займатися такою діяльністю, коли він є військовий? Ви маєте на увазі Буданова? Ну, давайте за основу візьмемо Буданова. І, звичайно... Ні, ну це однозначно. Керівник розвідки, головного управління розвідки, він не повинен бути публічною людиною, ніхто не повинен знати його навіть не те, щоб в обличчя бачити, а і прізвище, я думаю, не повинні знати. Ось. Він, ну дивіться, коли я вчився в медичному університеті, нам говорили дуже таке золоте правило хірургії. Можна бути гросмейстером в 19 років, але бути хірургом в 19 років ви ніколи не будете. Хірургом ви будете 40 років. Крапка, все. Більше нічого. Тобто таким самодостатнім суб'єктом і так далі має бути відбутися з'єднання теоретичних знань з практичними знаннями і з досвідом найголовніше. Це здобувається в результаті дуже серйозної роботи. Від найнижчих щаблів і там до найвищих. Я думаю, що не може бути там керівник розвідки молодше 40 років зі старту. Просто не може бути. Те саме стосується головнокомандувача і так далі. Це люди, які мають бути після там 40 років. Після 40. Я розумію, що війна пришвидшує всі процеси, процес дорослішання і, скажімо, зрілості, він відбувається швидше, але все одно людина не може в молодому віці бачити все, розуміти. Я це кажу зі свого там 54-річного досвіду. Я вам кажу такі от речі. Пане Анатолію, давайте я вам розкажу ще легенду, яка шириться у коментарях. Просто це є реакція суспільства відносно цієї події. Ну, звідки я взагалі взяв про те, що, можливо, це є перевірка витоку інформації. Тобто створили новину і дивляться, звідки донесеться інформація до мас. Відносно падіння... Збиття літака оцього ІЛ. Чомусь зразу витік був інформації і, звичайно, з якимись такими незрозумілими речима, бо тому що ми досі не знаємо, що там відбулося насправді. Ми ж не знаємо, чи цей літак віз дійсно наших полонених, чи не віз. Ні одна сторона, ні друга не може підтвердити.
І якось отак. Як ви гадаєте, чи може ця легенда така нашого суспільства мати місце? Яка саме легенда? Тобто, що вкид інформації відносно звільнення Залужного, мета його було те, щоб перевірити, звідки з Офісу Президента втікає інформація. Я відкидаю такі теорії. І я не вважаю, що в Офісі Президента хтось дуже сильно там переймається і шукає, де, через кого там зникає інформація, передається і так далі. Це другорядні взагалі справи, які не мають відношення до більш глобальних речей. Аналітики Американського інституту вивчення війни вважають, що чутки про нібито звільнення Залужного допомагають Росії вести інформаційну кампанію проти України. Чи дійсно так є? Як гадаєте? Дивіться, я оцих всіх аналітиків за океану, ну, при всій повазі до них, не переоцінював би. Наш ворог стратегічний Путін і Росія спокійно проводять кадрові зміни. Якщо ми зараз проведемо інвентаризацію всіх генералів, з чиїх голови полетіли від початку широкомасштабної війни, то куди нам там братися? І це ніяким чином не послабило Російську Федерацію. Навпаки, посилило. Потрібно приймати адекватні дії, чітко оцінювати діяльність кожного військового чи там генерала. І якщо потрібно, його слід не просто там звільняти з посади, а навіть садити до в'язниці. Нічого страшного в цьому немає. І якщо там хтось буде вважати, що це там послаблює, звичайно, якщо тих, хто найкраще їх звільняти чи карати кримінальними справами, то це буде послаблювати. А якщо це буде об'єктивна оцінка ситуації, людина заслужила на це, не потрібно звертати уваги на російські телеграм-канали. Вон Путін спокійно випустив ракету по літаку з Пригожиним. Нічого страшного, це був народний улюбленець. А Путін вирішив, що так потрібно. І це покращить ситуацію. І нічого, Росія не розвалилася, і фронт не посипався, і народ не збунтувався проти Путіна. Тому не треба звертати увагу, я ще раз кажу, на реакцію там пропагандистів і російських блогерів. Нам потрібно своє робити. Якщо треба звільняти, треба звільняти. Якщо треба садити в тюрму генерала, значить треба садити. А якщо звільнення буде, скажімо так, не то, що незаконне, а протиукраїнське, антиукраїнське? А хто сказав, що воно антиукраїнське? Хто сказав взагалі, що навіть якщо це, скажімо, ну, спиратися на референдум чи на громадську думку, що 50 плюс один голос, 50% плюс один голос за те, щоб Залужний перебував на посаді. Хто взагалі таке, хто це вимірював, хто це скаже, і хто буде там, я не знаю. Добре, пане Анатолію, ми вас почули, зрозуміло. Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу YouTube-каналу Тригер, був у нас на прямому зв'язку. Ми йдемо далі за програмою. Вам дякую велике, що мали можливість з нами поговорити. До побачення.